Вітаю вас в ефірі ЮА Буковина. Вечірній випуск новин. Мене звати Лілія Вакарюк. Верховний суд України вчора визнав законною заборону відвідувати дитячий садок дитині, яка не отримала обов'язкових щеплень. Цю справу почали розглядати у 2016-му. Тоді Славутинський райсуд задовольнив позов матері, дитину якої не взяли у садочок через відсутність вакцин. Керівництво садочка це рішення оскаржило і справу виграло. Що про вакцинацію думають батьки у Чернівцях? Чи обов'язково воно для дітей, які ходять у садок? І чи можуть невакцинованих дітей туди не приймати, моя колега розкаже. Для однорічної Евеліни вакцини батьки замовляють за кордону. На останню чекали 3 місяці. Наскільки я знаю, інших аналогів немає, трикомпонентних. Саме 3 компоненти нам повинні були ставити по графіку, ми дотримуємося. Це треба робити. Не розумію мамочок, які не вакцинують. Ну, це якийсь має бути захист. Я знаю, що моя дитина вже має якийсь захист, що вона може сміливо контактувати з іншими дітьми. Марина Федотова – мама 3 дітей. Каже, молодшого сина забрала з садочка після того, як вихователька сказала зробити ще одне щеплення. Жінка говорить, у дитини хронічна алергія, тому вакцина загрожувала б її здоров'ю. Це ризиковано. Особливо почитавши інструкції до вакцин, в протипоказах є алергічні реакції. Недавно нас примушували, можна сказати таким чином, зробити вакцину КПК. Ця вакцина вирощується на курячих яйцях. Моєї дитини алергія на курячі яйця. Коли я про це сказала лікарю, вона сказала, дивлячись на мене прямо в лице, докажіть. Я не кажу, що це не потрібно вакцинувати категорично всіх, але і обов'язковим це для всіх не може бути. Після останнього спалаху кору Департамент освіти і науки облдержадміністрації рекомендував дошкільним навчальним закладам при вступі вимагати карту щеплень дитини. Є моменти, де з тих чи інших причин протипоказано щеплення дітей, але це додатково повинна бути довідка. На даний момент вимагаємо обов'язково вакцинацію, тому що це вже як несе інфекційне захворювання. Вчора Верховний суд визнав, що керівництво садочка на Хмельниччині мало право заборонити невакцинованій дитині відвідувати заклад. Адвокат Сергій Гула каже, це рішення стосовно одного випадку. Законних підстав забороняти відвідувати садочок кожній невакцинованій дитині немає. Верховний суд формує правову практику, на яку будуть дивитися судді інших справ. Це правда. Але інші справи можуть бути абсолютно іншими. В Україні на сьогодні відсутній законодавчий механізм щодо відсторонення такої дитини. За словами Сергія Гула, керівництво школи чи садочку не має повноважень відсторонювати від навчання нещеплену дитину без рішення суду. Алла Подлєсна, Вікторія Танасічук, Роман Пилатик, Володимир Дорош, ЮА Буковина. У Чернівцях невідомий повідомив про замінування 5 об'єктів. У повідомленні йдеться, що вибух станеться через 2 години. Про це сказали у прес-службі управління патрульної поліції в Чернівецькій області. Вибухівку не знайшли на жодному з 5 об'єктів, які нібито замінували. Приблизно 3 години слідчо-оперативна група, вибухотехніки та кінологи перевіряли будівлі, про замінування яких надійшло повідомлення. Правоохоронці евакуювали понад 600 людей. Під час обстеження об'єктів вибухонебезпечних предметів не знайшли. Про це повідомляє відділ комунікації головного управління Нацполіції в Чернівецькій області. Нагадаємо, приблизно о 13-й годині анонімно повідомили про замінування 5 об'єктів, а це приміщення Приватбанку на вулиці Кафедральній 2, Вірменської церкви на вулиці Українській 30, заводу Карпати на вулиці Заводській 19, магазину на вулиці Героїв Майдану 7. Також вказали про наявність вибухівки в аеропорту по вулиці Чкалова 30. Конкурсна комісія Чернівецької міської ради за результатами співбесіди рекомендує Артема Жука на посаду директора Центру стерилізації тварин. За його кандидатуру проголосувало 8 з 9 членів журі. На посаду директора Центру стерилізації тварин претендували 6 кандидатів. За кандидатуру Артема Жука проголосували 8 з 9 членів комісії. З усіх кандидатів він найбільше, скажімо так, особисто на мене справив враження своєю концепцією і підходом. Принаймні, в нього було чітко, скажімо так, розписано покроково, що він має робити. Він, як приватний підприємець, використовував найману працю і був певним керівником. Відповідно, він знає, як конкурувати. І для себе я уточнив, що він володіє законом про публічні закупівлі, принаймні, працює з відкритими даними.
Артем Жук з 2010 року є підприємцем. Він ніколи не займав посаду у держорганах і органах місцевого самоврядування. У 2018 році Артем був заступником голови комітету забезпечення доступності при виконавчому комітеті Чернівецької міської ради, але згодом відмовився від цієї посади. Перше, ми зараз будемо проводити підрахунок безпритульних тварин з силами волонтерів. Плануємо почати реєстрацію домашніх тварин по впровадженні програми по реєстрації, відкритість і прозорість роботи комунального підприємства, це дуже важливо, і розпочати програму по адопції, систематизувати це все в одну базу. Основними напрямками діяльності підприємства є регулювання кількості безпритульних тварин, пошук господарів для них, евтаназія тварин за ветеринарними показниками, організація і утримання притулків для собак, котів та інших тварин. На посаду директора центру претендували ще 5 кандидатів. Серед них підприємець Олександр Чернюк, нинішній директор центру Віктор Сворожинський, інженер центру стерилізації Олег Дрибас, керівниця громадської організації Animal Helpers Анжела Косован. Усі кандидати проходили співбесіду. За результатами співбесіди міському голові рекомендуватимуть укласти трудовий договір з терміном на півроку з Артемом Жуком. Анжелу Косован зарахують до резервного складу. Христина Тимофійчук, Володимир Дорош, ЮА, Буковина. У Чернівцях відбувся третій благодійний фестиваль «Воробкевич Фест». Приблизно 20 учасників у приміщенні костелу Найсвятішого Серця Ісуса 3 дні поспіль грали класичну музику. Зібрані під час заходу гроші спрямують на реставрацію культового приміщення. Іван Балинський навчається на 4-му курсі училища мистецтв імені Сидора Воробкевича. У фестивалі бере участь вдруге. В першу чергу мені подобається грати людям, доносити до них музику і взагалі пограти в таких залах, де дуже хороша акустика, це рідкість. Навіть якщо нічого не оплачують, все одно це задоволення моральне. Ну, просто грати, відчувати себе на сцені. Ідея організувати фестиваль виникла у викладача гітари Ярослава Гамеля 4 роки тому. Запропонував долучитись студентам училища. Давайте ми щось таке зробимо, чи не хотіли би виступити ви в цьому костелі з благодійною метою. В принципі, студенти ще вчаться, і вони були не проти, і навіть за. В більшій мірі мета фестивалю – це увага чернівчан, гостей міста до цього костелу. Бо, на мою думку, багато хто про нього забув, не помічає, всі зайняті своїми певними такими турботами. Послухати класичну музику в костел в четвер прийшли приблизно півсотні людей. Деякі опинились тут випадково. Я в Чернівці попав сьогодні випадково і просто проходив, хотів побачити це місце, зайшов, і воно дивовижне зовні, але всередині ти відчуваєш якусь могутність цього місця. Звичайно, чудова музика. Акустика надзвичайна. Ініціатива дуже кльова і взагалі приємно, що тут щось проводиться. Собор, очевидно, потребує дуже великих коштів і реставрації. І ми за те, щоб такі заходи відбувалися, готові підтримувати, ходити, відвідувати. Наступного року, за словами Ярослава Гамеля, планують залучати більше учасників з різних міст України. Назар Шевченко, ЮА Буковина. Верховна Рада ухвалила закон про державне визнання і підтримку Пласту. За словами менеджера із комунікацій Пласту в Україні Романа Тимоцька, відтепер організація матиме більше можливостей отримати фінансування як з місцевого, так і державного бюджету. Закон прописує 2 основних положення, каже менеджер із комунікацій Пласту в Україні Роман Тимоцько. Перше вказує на важливість Пласту для України, друге – створює додаткову можливість фінансування. Завдяки власне цьому закону 20% від державного фінансування Пласту тепер можуть піти на інституційний розвиток організації. Тобто раніше було змога лише витрати кошти на заходи. Саме цей закон дозволяє простити багато процедур і це власне можливість допомагати Пласту на довгострокову перспективу і виділяти кошти безпосередньо на розвиток Пласту як організації, а не лише на заходи, які Пласт проводить. У Чернівцях Пласт фінансується з 3 джерел – власні внески членів організації, спонсорська допомога та через співпрацю з ОДА та міською радою. Ми вже досить довгий час працюємо. Фактично з міською радою, від часу заснування Пласту в Чернівцях, відновлення в 2000-х роках, ми з ними співпрацюємо. Вже з управлінням молоді обласної ради
адміністрації. То, відповідно, ми співпрацюємо активно так останніх, напевно, років 5. Президент України має підписати закон протягом 15 днів. Нагадаємо, що Пласт є найчисельнішою українською організацією у світі. Заснований він у Львові у 1912 році. Наразі це вся інформація. З вами не прощаюся. Зустрінемося о 20:30 на ЮА Буковина. Дочекайтесь.